Українці найсильніші у світі. Це вирішив довести тренер з гирьового спорту, який живе у маленькому селищі Нижня Дуванка на Луганщині. Нині його вихованці готуються до чемпіонату світу в Білорусі, а сам наставник хоче там перевершити результат із книги рекордів Гіннеса. На тренуванні побували і наша знімальна група. Кожного дня гирі патріотичних кольорів Михайло Руденко піднімає кількасот разів. Тренер з гирьового спорту готується до змагань та встановлення рекорду світу. Цього року в Михайла Івановича подвійний ювілей – 10 років на тренерській роботі і 40 у спорті. За цей час він виховав 7 чемпіонів світу. Сам же ставав переможцем міжнародних першостей аж 18 разів. Він переконаний, гирьовики – найвитриваліші спортсмени. Мав спробу в цьому році і раніше зрівнювати спортсменів-гирьовиків із спортсменами других видів спорту, так це люди, які самі найвитриваліші. Нині гирьовики активно готуються до чемпіонату світу у Білорусі, який пройде за 2 тижні. Отже, і загальна вага, яку спортсмени піднімають на тренуванні, зростає щодня. Деніс виконує ривок, Іван і Даніла ривок гирі одної руки. Займаюся 3 роки, а прийшов то, що не знаю, нравиться. Піднімати железо. Загальну вагу десь около 24 кілограм. За тренування ми робимо, потім сумуємося все, і в нас виходить около 24 тонн. На чемпіонат світу поїде і новачок у спорті Данило. Гирьовим спортом я займаюсь відносно недавно. Я почав ходити, як дізнався про чемпіонат світу. Це мене дуже замотивувало. Я ось місяць назад тільки почав тренуватися. До кожного вихованця у Михайла Руденка індивідуальний підхід. Скільки і як піднімати гирі, розписано у спортсменів у зошитах. Понятно. 6 хвилин право, 6 хвилин ліво. У Михайла Івановича спортом займається вся сім'я. Нині його мета – підготувати вихованців до першості у грудні. А для самого себе він поставив надскладне завдання – покращити світовий рекорд та увійти до книги рекордів Гіннеса. Протягом 60 хвилин я буду піднімати гирю 20 кілограм. Скільки разів? Ну, за 1000 разів це ясно. Ну, 1,5-2. Ну, це покаже змагання. Прогнозувати свій результат спортсмени не беруться. Головне, каже Михайло Руденко, аби представники книги рекордів до Білорусі приїхали. Олексій Ткаченко, Борис Павлов, Факти ICTV.